Бійка під час засідання аграрного комітету, нові пристрої для порятунку сердечників у столичних швидких та ремонт кінотеатрів у Києві. Про це і не тільки розкажемо в столичних новинах. Добрий ранок. Зник 13-річний хлопець Віталій Царук. Учора вранці вийшов із дому та не повернувся. Дитина була одягнена у куртку сірого кольору, сіру шапку, при собі мав рюкзак чорного кольору з білим написом. Хлопець худорлявий, 1,58 м, очі сіро-зелені. Якщо бачили дитину, повідомляйте на 102. Нові подробиці у справі вбивства Павла Шеремета. У багатоповерхівці, де мешкав один з підозрюваних, Андрій Антоненко, з дружиною та її братом, правоохоронці знайшли пристрій, схожий на протипіхотну міну. За словами очевидців, боєприпас під виглядом роутера заховав брат дружини Антоненка. Як встановила поліція, сховати міну попросив сам підозрюваний, скориставшись правом спілкування з адвокатом. Всім вийти. Зараз. Это самое. Увидел? Да. Ты я весь рюкзак забрал, то есть нажимается. Хорошо. Витька дома? Да. Все. И давай. Сейчас я к Сереге занесу. Ну да, все, в курсе. Угу. Давай. Вчера вечером мы сидели, делали свою работу, что-то там писали какие-то программы. Во сколько? Это было ориентировочно начинало темнеть, были сумерки, это, наверное, было 3-4 часа вечера. В офис к нам зашел сосед Руслан, у нас двери никогда не закрываются. Сосед здесь Руслан, да? Зашел сосед Руслан и говорит: слушай, можно я у тебя оставлю тут какой-то роутер? Я говорю: да, пожалуйста, ложи. Он говорит: слушай, надо так, чтобы его видно не было, куда-то его спрятать. Я говорю: ну вот, стоит себе ящик, положил в разработку терминал, ага. И сказал: ложи вот сюда в дырку. Нагадаю, 12 грудня міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив про затримання 5 причетних до організації вбивства журналіста Павла Шеремета, серед яких і ветеран АТО Андрій Антоненко. Журналіст Павло Шеремет загинув 20 липня 2016 року в Києві у результаті підриву автомобіля. О 12:30 ночі завершив своє засідання аграрний комітет Верховної Ради. Нардепи розглядали правки до законопроєкту про ринок землі. Тривало засідання 7 годин. Депутати розглянули 192 правки із 4,5 тисяч поданих. Не обійшлося без бійки. Почубилися нардепи від опозиційної платформи «За життя» Ілля Кива, Вадим Івченко від «Батьківщини» та «Слуга народу» Андрій Мотовиловець. Опозиціонери почали викрикувати «ганьба». Перед тим вони заявили, що у таблиці з поправками біля кожного пункту вказані рішення прийнято та відхилено, хоча голосування ще не відбулося. Це і спровокувало бійку, під час якої впала новорічна ялинка. Продовжити розглядати правки до законопроєкту мають о 8 ранку, вже за годину. Депутат від «Батьківщини» Вадим Євченко повідомив, що сьогодні під Раду мають намір приїхати агроактивісти з 8 областей України. Верховна Рада ухвалила у другому читанні закон про скасування недоторканності. Так, із 1 січня 2020 року вносити до реєстру досудових розслідувань відомості про злочин нардепа зможе тільки генпрокурор. І лише він може узгодити клопотання про обрання запобіжного заходу для депутата із застосування до нього негласних слідчих дій. А проводити досудове розслідування щодо дій депутата зможуть тільки слідчі НАБУ та Центральна апарату ДБР. Опозиція вважає, що новий закон лише посилить недоторканність депутатів. У свою чергу НАБУ і САП закликали президента ветувати закон про скасування недоторканності нардепів у такій редакції. Президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт, що дозволяє суддям не призначати заставу для підозрюваних у тяжких корупційних справах. Якщо закон приймуть, судді матимуть право не відпускати під заставу підозрюваних у корупції. Зараз відмовити у заставі можна лише злочинцям, які застосували насильство чи погрожували, фігурантам злочинів, дії яких призвели до загибелі людини, а також тим, хто порушив закон, уже перебуваючи під заставою.
Дональду Трампу оголосили імпічмент. Цієї ночі Палата представників Конгресу США затвердила першу статтю обвинувачення проти Трампа. У зловживанні владою президента звинуватили 230 конгресменів із 428 присутніх. Тепер обвинувачувальний вирок передадуть у Сенат, там і винесуть остаточний вердикт. Керувати засіданням буде голова Верховного суду США. Дональд Трамп став третім після Ендрю Джонсона та Біла Клінтона президентом в історії США, якому оголосили імпічмент. Щоправда, жоден із президентів після оголошення процедури імпічменту не був звільнений. До п'ятниці у Києві змінився маршрут 20-го автобуса. З 20-ї години до 8-ї ранку автобуси курсуватимуть від житлового масиву Корчувати до станції метро Видобичі та від метро Площа Льва Толстого до селища Пирогів. До суботи трамваї номер 28 та 33К працюватимуть за скороченим графіком. 28-й трамвай за своїм маршрутом востаннє рушить від Милославської о 23.53, а від Лісової о 23.04. Останній рейс трамваю номер 33К від вулиці Сержа Лифарі о 2-й хвилині по півночі, а від вулиці Павла Усенка о 23.22. Тож зважайте на це, плануючи свій вечір. На мосту Патона частково обмежений рух крайньою правою смугою у напрямку лівого берега. До 23 грудня там цілодобово працюватимуть ремонтники. Як повідомили у Київавтодорі, на мосту просіла плита на проїжджій частині. Через церемонію відкриття новорічної ялинки сьогодні з 16 до 22 години закриють рух транспорту уздовж Володимирського проїзду та вулиці Володимирської. На цей час тролейбус номер 6 їздитиме до метро Лук'янівська, а 16 та 18 – до Повітрофлотського проспекту. Кияни заборгували за опалення 600 мільйонів гривень, як повідомили у «Київтеплоенерго». У листопаді за тепло сплатило майже 96% містян. Платіжки зі зменшеними сумами отримали близько 12 тисяч споживачів. Так сталося через перерахунок у жовтні. Утім, пощастило не всім, адже для 50 тисяч киян перерахунок суму оплати за тепло збільшив. Якщо будинок в теплу погоду споживає малу кількість теплової енергії, малий обсяг зафіксовано будинковим приладом обліку, його було розподілено і, відповідно, середньозважений тариф по листопаду місяцю за послугу централізованого опалення в будинках, обладнаних приладами обліку, становив 22 гривні за квадратний метр. В будинках, які не обладнані приладами обліку і нарахування здійснюється за нормативним тарифом, нормативний тариф, нагадую, 38 гривень 50 копійок, застосовується температурний коефіцієнт. 22 пристрої для непрямого масажу серця отримали районні столичні бригади швидкої допомоги. Зараз фельдшери роблять масаж серця вручну, а це ненадійно і незручно. В окремих випадках доводиться навіть зупиняти карету швидкої. Новим обладнанням можна користуватись і в дорозі. До того ж, під час непрямого масажу автоматичний пристрій дотримується рекомендованої глибини та інтенсивності натисків, а лікар тим часом може надавати пацієнту іншу допомогу. Новітнє швейцарське обладнання придбане коштом із міського бюджету. На сьогоднішній день ми можемо застосувати таку помпу, котра, по суті, звільняє аж цілих дві руки. І ми можемо робити будь-які інші процедури. Ви бачили, як ми проводили оцінку ритму, ви бачили, як ми проводили штучну вентиляцію легень, ви бачили, як ми проводили вкладення на щит. А тепер уявіть собі, якби я була одна, моя колега весь час качала. Мер Києва Віталій Кличко на своїй сторінці у Фейсбуці показав, як ремонтують столичні комунальні кінотеатри. Наразі з 15 працюють лише 8, у найбільш занедбаних роблять капітальне оновлення. Зараз реконструюють 3 кінотеатри, ремонт ще у 2 на черзі. Найближчим часом після реконструкції відкриють 2 дитячі кінотеатри на лівому березі – це «Старт» та «Промінь». Сьогодні віряни відзначають День Святого Миколая. Згідно з опитуванням, він в Україні перемагає Діда Мороза. 52% українців сказали, що вірять у Миколая, тоді як у Діда Мороза лише 31%. Такими є результати опитування, проведеного соціологічною групою «Рейтинг». Дослідження також показало, що 76% українців мають традицію дарувати подарунки на День Святого Миколая.
І на цьому поки що все. Наступний випуск о 7:30. А за лічені секунди про затори розкаже мій колега Руслан Вінніченко. Руслане, добрий ранок. Тож яка ситуація з трафіком у цей ранній час? І чи впливає святковий настрій на кількість заторів? Олександра, доброго ранку. І тобі заторів поки що небагато. Ну, ти знаєш, я думаю, що настрій кожного водія, він точно впливає на затори, на ДТП. Адже якщо ти з гарним настроєм їдеш, то я думаю, що і потрапити шансів в неприємну ситуацію менше.